Поліцейські Буковини та сусідніх областей продовжують пошуки Анни Пілявської. Нагадаємо, жінка є матір'ю дворічного хлопчика, якого знайдено 27 червня мертвим у валізі на околиці Чернівців. Правоохоронці опитали мешканців будинків, вилучили відеозаписи з камер зовнішнього спостереження та інші речові докази, які можуть мати значення для розслідування. Наразі відомо, що Анна Пілявська приїхала до Чернівців приблизно місяць тому і проживала разом із сином в орендованому помешканні. Також встановлено, що в ніч з 26 на 27 червня жінка самостійно доставила валізу із тілом сина на місце, де його в подальшому було знайдено перехожими. Крім цього, копи заперечили поширену інформацію про численні сліди побоїв, які нібито були на тілі дитини. Під час судово-медичної експертизи на тілі хлопчика не виявлено ознак насильницької смерті. В результаті проведеного розстрілу тіла хлопчика явних ознак, які вказували на насильницький характер настання його смерті, встановлено не було. Але разом з тим проводяться додаткові види досліджень, які нам кажуть про дійсну причину смерті.